Ремонт дороги Н-01 в межах Сміли триває. Вже уклали перший вирівнювальний шар асфальтобетону на вулиці Героїв Холодноярців. 19 жовтня планують завершити укладку і на вулиці Перемоги. Асфальтують переважно у темну пору доби, коли кількість авто помітно зменшується. У день проводять підготовчі роботи, знімають старе покриття і демонтують бордюри. Нині попередньо заасфальтували близько 2 кілометрів дороги. Ще залишається майже 5. Нагадаємо, відновлення дороги Н-01 триває в рамках програми президента України «Велике будівництво». Замовником робіт є Департамент будівництва Черкаської облдержадміністрації. Відповідно до проєкту має бути відремонтовано 103 тисячі квадратних метрів дороги загальною протяжністю 6,7 кілометра.